Рік пандемії, вже більше року пандемії, він таки оголив проблеми системи охорони здоров'я. І тут підтвердилась актуальність створення медичного центру «Університетська клініка». Як ви вважаєте? Ну, це моя мрія. Да, я зустрічалась з медичним факультетом, але тут є декілька питань і завдань, які ми ставимо перед нашою університетською медичною клінікою. Ну, по-перше, це повинно стати символом нашого університету. Якщо ми подивимося, як це відбувається за кордоном, то ми розуміємо, що в університетських клініках працюють лікарі, до яких звертаються, як кажуть, до останньої інстанції. Це флагман, це поєднання, це кращі наукові дослідження, це фахівці. І ще одне головне завдання, яке стає перед нашою медичною клінікою, це підвищення кваліфікації для медиків. Без клінічної бази це просто неможливо. І я впевнена, що у нас буде сучасна медична клініка, яка буде взірцем і буде обличчям не тільки нашого університету, але і нашого міста також.